Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні в гостях людину, яку я знаю майже стільки, скільки я професії журналіста, тому що ця людина сама і журналіст в тому числі, але, скоріше, він публіцист і історик, а нині він старший науковий співробітник нашого інституту Другої світової війни, інституту музею, пробачте, будь ласка, Другої світової війни, ну і людина, яка дуже багато цікавого знає про все, що стосується наших, скажімо так, будь-які історичні теми, їх у нас менше не стає. От і є про що поспілкуватися, і про те, як вата знов почала піднімати голову в плані деколонізації країни. Нарешті ми з паном Романом ще посваримось про цю долбану бабу з палкою. Це, в смислі, от ця уродіна мать, вибачте, да, на якій зробили тепер тризуб. Ну, пан Роман вважає, що це ок. Я вважаю, що не ок. Мені здається, це прекрасний привід для чудового срачу в ефірі. Все, як ви любите, друзі. Отже, Роман Кабачі. Вітаю вас, пане Романе. Вітаю. Ну, почти як Ф'юрі підвівся, да? Now on the ring, Роман Кабачі. Так що, пане Романе, по чого вас почнемо? Зі срача чи з деколонізації? Як думаєш, що краще? Ні, закриємо питання із Україною матір'ю. Да. Ні, ну це жарт не жарт, а ми насправді, тому що це вже срач, так сказати, давно минулих часів. Ну так, це минулорічний срач. Вже, на жаль, все вже сталося. Хоча, чесно кажучи, мене от просто цікаво, от, ти ж людина, яка дуже прогресивних поглядів з історичними відповідними цими. Ну от реально, невже ти вважаєш, що це абсолютно чисто радянський символ, який був побудований? Це от прям одно з головних породжень оцього от, власне, культа побідобєсія, з яким ми з тобою в українському тижні боролися. От ці от долбані баби, які побудували, скільки, три штуки, здається, в Радянському Союзі ж побудовано, да, було? Київ, Мінськ і Волгоград. А, ще Москва, четверта. На Кавказі, да, були свої теж. Тобто, це жіночі образи, вони ж використовувалися. Є в Херсоні, ми її жартома називали «дівушка, яка кидає, яка сушить план», вона кидає так вінок в Дніпро, і зараз обстрілюють її росіяни. От, в Дніпропетровську, колишньому в Дніпрі, в Черкасах. Тобто, це все жіночий образ, який культивувався. І зараз, чого минулого року, коли музей пропонував перейменувати монумент на «Україна мати», в тому числі йшлося про розірвання цієї поповини із волгоградською родиною матір'ю, яка фактично російською мовою і наша би звучала однаково. Тобто це були сестри, які були спроєктовані Вучитичем, але нашу доробляв вже український скульптор Бородай, і вона набагато античніша, стоїчніша, спокійніша, і до того ж дивиться в сторону Москви і захищає Україну. Захищає Україну. Для мене те, що в нас в музеї називають терміном переозначення, воно спрацювало. Як переозначення? Переозначення. І таких прикладів не є так мало, скажімо. Тільки по Києву пам'ятник Володимиру Великому і пам'ятник Богдану Хмельницькому – це були імперські пам'ятники, зараз це українські пам'ятники. Ну так, да, але це фігури, які все одно української історії, якби, знаєш, тут, Я ще позавчора чув одну людину, яка кричала, що Богдан Хмельницький – зрадник українського народу. Ну, тобто тут уже не зрадник, звісно. От. А по-друге, як каже мистецтвознавець Діана Кличко, коли українці роблять батьківщину матки на тату, платять гроші за там фігурки її і так далі, то чого ми маємо її зносити, коли вона заробляє гроші, вона є символом України, Києва і так далі? Вона... якщо вона символ України і Києва, то тоді у нас майбутнього немає, я тобі скажу тільки одне. Це я не жартую зараз, ні на секундочку. У нас мало символів, слава Богу. От, так. Да. Якщо у нас символ те, що було побудовано, ладно, хрін з ним. Мене насправді навіть не це цікаве. Знаєш, от мені цікаво, чи варто було з твоєї точки зору, дійсно, от уже пройшло більше року після цього. Уже очевидно, що це була спроба тодішнього, в першу чергу, міністра культури просто втриматись на посаді цією гучною акцією. От зробили їй тризуб. І варто було це робити? Чи просто, може, варто було збити нарешті дійсно цей серп з молотком і стояла б вона собі просто зі щитом? Як говорив Володимир В'ятрович, хай буде дірка. От я з ним погоджуюсь на мільярд відсотків. Ні, дірка би не була, тому що вітер зніс би цей щит через 2 години. Серйозно? От, звісно, запрошую піднятися за 500 гривень на щит батьківщина мати. Дороге. От і відчути власне себе там на вітру.
і зрозуміти, наскільки це складна інженерна конструкція. Дуже складна, це правда. От, і, але, знаєш, ми під цю заміну Тризуба, наприклад, зробили ще виставку «Знак на щиті», яка досі виставляється. Це про історію Тризуба, починаючи від там срібників Володимира і інших князів, через перші визвольні змагання, через другі визвольні змагання, через використання в народному образі Тризуба в міжвоєнний час. Так що тут все разом зіграло, і навіть шматки того радянського герба так само виставлялися в цій же ж виставці. Тільки в одному такому закапелку, який нагадував клозет. Коротше, ти вважаєш, що баба з палкою має продовжувати височити над українською столицею, і хай сьогодні. Я просто зносити її, я згоден, це такі шалені бабки, що просто їх у нас в принципі немає, про це навіть мови зараз не йде, на жаль. Навіть я скажу, зараз йдуть активні ремонти всередині приміщення. Простій людині важко уявити, скільки там приміщень. Це одне з найбезпечніших місць у Києві, і воно буде працювати. Тобто, ти маєш на увазі під нею? Під нею, так. От. Те, що ви бачите, коли приходите в зал і там по експозиціях, це одне. Але зараз зовсім по-іншому йдуть підходи, і вона буде працювати зовсім на різних щаблях, скажімо так. Наприклад? Ну, там інклюзія для дітей, там ще щось. От. Ми, оскільки монумент закрили, коли почалось повномасштабне вторгнення, аж до жовтня 23-го року, то працювали інші локації. Відкрили, наприклад, Нижню браму, яка звалась Нижня Московська брама фортеці. Там почали робити виставки. Почали робити в колишньому музеї Афганської війни, який також належить до нас. Там, власне, ця виставка «Знак на щиті», і після визволення Київщини і Чернігівщини було створено в один місяць виставку «Україна розп'ята», яка отримала потім музейний Оскар. От, тому говорити, що монумент – це щось одне, а під ним щось тільки, там, скажімо так, як ти сказав, музей Другої світової. Він офіційно називається «Музей історії України в Другій світовій війні». А оскільки ми займаємося зараз і теж великою мірою теперішньою війною, вже зібрано біля 20 тисяч експонатів, починаючи з 2014 року по цій війні, то є пропозиція виходу на 100 років війни за незалежність, починаючи від формування українських новітніх легіонів в армії Австро-Угорській, і українізації полків в російській армії, і потім створення вже армії УНР. Просто я згадую, як я ще перед Великою війною був в Гданську, де оцей польський музей Другої світової війни. І я пам'ятаю, що я вийшов звідти з відчуттям, що мені намагаються впарити, що насправді у Другій світовій війні був тільки один переможець, і це була Польща. А всі решта трошечки приклалися, але в основному воювали тільки поляки. Всі решта просто намагаються вкрасти польську перемогу. Да. Там були різні періоди. Я не така ж перед війною, це власне у я в 19-му році там був. Були і там фактично переробили дуже великою мірою під такий образ, що Польща перша, да, і так далі. А ми в музеї зараз будемо музей з такої дати починати. Із листопада 38-го року. Коли Чехословаччини, ти маєш на увазі демонтаж? За Віденським арбітражем Підкарпатська Русь, так, я зрозумів, уступила південно-західні терени Закарпаття, Ужгород, Мукачево і так далі. І столиця Підкарпатської Русі Хуст переїхала в Хуст. Тобто нога окупанта на українську землю прийшла у листопаді 38-го року. І від цього ми почнемо. Ну, в принципі, хороша ідея. Тобто там буде і Карпатська Україна, так, представлена весь. Так. І про наших польських братів розкажемо, як вони розстрілювали українських, ну, як правильно звати. У Польщі є прислів'я «Поляки угорець, два кузини». Тобто вони дуже добре розправилися з Карпатською Україною. А це буде представлено, до речі, в експозиції? Це я так плавно переходжу до ще однієї теми, яку ми зараз, я так розумію, явно зачепимо. Ну, ми будемо намагатися, тому що наразі, от, власне, із великою реекспозицією є проблема. Ну, ми звільнили другий поверх переважно, зараз там велика художня виставка, яка порівнює мистецтво сучасних художників про війну і мистецтво радянських художників про Другу світову війну.
І там би ми робили от нову виставку про Другу світову. А от те, що я роблю, кажу про 100 років війни за незалежність, це вже дальша перспектива, над нею треба працювати. Бо на першому поверсі ще дуже совєтська ця експозиція, яку ми просто там називаємо «Капсула часу». А от що там от з таких речей, які тебе особисто як історика бісять, от в цій експозиції досі лишилося? Перчаточки, чоловічої кожи, ну, там все, до 70, так. Ну, радше те, що треба лише сподіватися на екскурсоводів. Бо коли ти заходиш і сам собі дивишся на це все, то радянський дискорд дуже сильно проходить. От, кількість червоних прапорів, от, радянської техніки, вклад українців в оборону Москви, Заполяр'я, Ленінграда. От, тобто це все в цій капсулі часу ще лишилося. Так, може, фотоапарат це... Ну, люди ж приходять. Там у нас була виставка незакінчена, війна на другому поверсі, і її якби зняли, щоб був новий простір. Натомість, щоб зняти перший поверх, люди приходять все ж таки як музей, присвячений в тому числі Другій світовій війні, і вони шукають цю Другу світову війну, тому поки що так. Ну, просто у мене дуже велике питання, як ми взагалі Другу світову війну сприймаємо. Тобто, в принципі, парадигма сприйняття. У мене якби парадигма сприйняття Колима проти Бухенвальда. І, типу, українці тут скоріше мають виступати як, ну як це сказати, герої панівволі, як то кажуть, знаєш, ну, в деяких моментах. Ми наматимося в нових виставках, реекспозиціях піднімати український дискурс, вписувати українську війну в європейський контекст якнайбільше. От, не посипати голову попелом, ну, але ми так чи інакше були одною з тих кривавих земель, про яку Тімоті Снайдер написав. Тобто, Польща не єдина. Вони би, може, і хотіли, ну, бо і з нас почалась війна, вони кажуть, і солідарність ми заснували, а не Берлінський мур і так далі. Але коли вони дізнаються про наших дисидентів, оскільки вони років сиділи, поскільки раз, і так далі. А Валенса собі сидів в колишніх на переміщенні в лісах, де його інтернували, бо в них Сибіру не було. От, і Нобелівську премію отримував, дружина поїхала, забрала. То це зовсім інший, як вони люблять самі казати, точка зору залежить від точки сидіння. Ну, дуже польська фраза. Це правда. Ну, добре. Я ж кажу, у мене купа є питань по вашому музею. Насправді, я розумію, що насправді дуже, оце дуже складне завдання. Таке, знаєш, місце класичного побідебєсія, як його перетворити на щось українське. Це дуже складно, звісно, насправді. Чому я, власне кажучи, не стільки був на стороні тих, хто там вас дуже сильно критикував за всі ці три зуби, тим більше я певний, що це була все одно не ваша ініціатива, а ініціатива Ткаченка. І пізнаю його метод ци цього так званого міністра культури. Ну, да ладно. Давай тоді зачепимо ще питання поляків, тим більше пана В'ятровича задав, він зовсім нещодавно був в цій студії, ми багато про це говорили. Я навіть не про причини, чому поляки різко отак от вибухнули знову на цю тему. І наші всі сподівання на те, що там прийде Туск і все порішається, нічого не порішалось, понятне діло. От тут мене цікавить саме з історичної точки зору твоя оцінка. Я так розумію, що є ж підписаний документ між Зеленським і Дудою, який поляки не виконують. Тобто, умовно кажучи, вони не відновлюють кілька наших поховань, які були знесені польськими вандалами. Ну, хай так. За російські гроші. Назвемо це так, окей. І нам поляки зараз кажуть, тоді йдіть нам на зустріч. Тобто вони нам пропонують, що, грубо кажучи, я так розумію, що конфлікт тому полягає, що вони не виконали те, що вони мали, але ми їм маємо дозволити проводити ексгумацію. Але враховуючи, ну і типу, це називається, по суті, як сказав Яцек Чепутович, це реально політика гігієни. Я погоджуюся з цим, визначення на сторі, де ж він такий розумний був, коли він на посаді був. Ну, менше з тим, я правильно розумію диспозицію? Чи там є ще щось, що треба зрозуміти, в чому от трабл? От я маю на увазі безпосередньо деталі. От поясни, будь ласка, якщо ти розумієш. Ну, для них УПА – це бандити. Це я розумію, да. Ну так саме тому вони не хочуть відновлювати. Угу. От, тобто армія Крайова – це армія підпільної держави. Ага. А ви – бандити з лісу. А, у вас держави так не було. Але так, ви як держава тепер за цих бандитів вибачайтесь. А, от так.
От. Тобто, так. Хоча я ще на початку 2000-х, коли була дуже відома справа перепоховання упівців із міста Бірча, де вони загинули в Різдво, так. Вони 10 років пролежали в моргу, бо поляки не знали, де їх поховати. В результаті покійний загиблий в Смолянську Андрій Пшевознік розчерком пера вирішив, що їх поховають в Перемишлі, там, де є меморіал унеєрівців під Перемишлем. І їх там поховали. Але дружина одного з загиблих, Карванська, вона чула від поляків, а хай Україна визнає УПА, тоді набагато легше буде говорити. Україна визнала УПА, поляки стали в позу, а як це? От, і дуже їх вбило морально, скажімо так. Те, що в день приїзду Броніслава Комаровського були прийняті ці закони антикомунізаційні, які для нас набагато ширші, а для них важлива одна строчка, що за заперечення вкладу УПА в незалежність України буде покарання. Угу. От, я особисто перекладав виступи польських істориків на закритих засіданнях двох інститутів нацпам'яті, на замовлення нашого інституту нацпам'яті, щоб реферати польських і українських істориків були опубліковані під одною палітуркою. Так поляки тепер бояться, ці історики, що вони, говорячи про злочини УПА, будуть персони нон-грата в Україні. І вони не авторизують ці переклади, і воно лежить під сукном. Тому тут дуже багато елементів, але головне, що ну, дуже часто це подвійні стандарти. Тобто вони говорять про християнські поховання для їхніх жертв, але от українці це вже якісь другі християни. Тобто їм могили вже не треба. Можна в Грушовичах пам'ятник розібрати, тризуб скинути і розрівняти з землею. От. А на горі монастир, де ну, це ж не посередині десь Перемишля чи Холма ця могила, це в лісі на горі, де ніхто її не бачить. Угу. А ви не хочете тих, я не знаю, нещасних 60 прізвищ там вибити, і це був легальний пам'ятник, поставлений польською стороною. Угу. От. А вони зараз зробили, тут лежать люди, які воювали за волю України. І навіть не те, що вони там в бою в НКВД полягли, які теж були ворогом для Польщі. І це все подвійні стандарти. Їм мало того, що Порошенко став на коліна, їм мало того, що Зеленський разом з Дудою молилися, те, що важливо для нас. До речі, до Зеленського в даному, от в цьому питанні у мене жодних питань, претензій немає, до речі. Натомість їм треба вибачення від Верховної Ради. Вони знають, хто там у нас сидить в тій Верховній Раді. А вибачення за що? За от, безпосередньо за що вони хочуть, щоб ми вибачилися, от мені цікаво. За Волинську трагедію чи за що? Так. За те, що українці допустилися злочинів щодо мирного населення. Ні, окей. От, до речі, я тут великої проблеми не бачу, ну, але ж мають бути якісь кроки і назустріч. Тобто, окей, ми можемо прийняти, мені здається, там вибачитись, тому що ну, дійсно ж були певні моменти. Хоча ж були дії армії Крайової у відповідь і так далі. Ну, я просто маю це на увазі... Це у відповідь, воно взагалі, це їхня фішка, галочка така, що їхні... Перші не починали, так? Да? Так. Це брехня повна. Ну, звісно, не повна. От, ну, я особисто, як дослідник тематики закризоння, тобто земель етнічних, які лежать за теперішнім кордоном від Лемківщини 600 кілометрів аж до Південного Підляща напроти Бреста. От, ну, то я цей конфлікт там дуже добре знаю. Усі формації від різних формації польського підпілля до комуністичного війська всі нападали на українські села. От, стимулюючи виселення. А за Вісло вони вибачитись не хочуть, ні? За Вісло у них вибачився Сенат. А по-друге, вони вважають, що Вісла це комуністи зробили. Так, да, це комуністи. Ага. Але те, що польські комуністи, це вже другий вопрос. О, як. От. Це суто польські дивізії, і, вибач, навіть не тільки в акції Вісла, а коли зараз пропонували нам підписувати комюніке нове, яке там польсько-українських істориків, перше було там на початку 90-х. Ну, то вибач, там чорним по білому вони пишуть. Було здійснено переселення українців із Польщі при підтримці Радянського Союзу, а також депортовано 800 тисяч поляків з України. Тобто наших чемно просили,
але не чемно просили. Ні, наших спочатку, фізично, да. Спочатку 45-го року їх виселяли дивізії війська польського, три штуки. Комуністичного. От. А дивізії тут, які виселяли поляків, не було. Угу. От, вони знали, що якщо вони залишаться в комуністичній Україні, в Радянському Союзі, то буде гірше. Ну так, да, вони брали манатки і вели просто. Ну. А наші якраз не хотіли звідти. Вони казали, у нас Україна тут. Наші князі це засновували. Цей Сянок, цей Холм, цей Перемишль, Ярослав. І поляки це вже роблять, вигляд, що цього всього не було, так? Да? Так і зараз, розумієш, ну, коли ти приїжджаєш, ну, скажімо так, в музей під відкритим небом в Сяноку, там 3/4 його – це етнічні групи українські – лемки, бойки і долиняни. І вони так і пишуть – лемки, бойки, долиняни, але немає слова українські. Тобто оце якісь такі інтересні групи, тут жили, їх більше нема. Більше того, бойків вони взагалі вважають там чуть не зниклий народ. Тобто якщо вони у нас зникли, то вони зникли взагалі. А не живуть далі в Львівській, Франківській і Закарпатській області. От. Прекрасно. Переходиш в Сянку в історичний замок, де у них висять ікони із виселених сіл, церков. Найбільша колекція ікон в Польщі. Там немає слова українське. Угу. Там є карпатська ікона. Карпатська. Ніби вона з Румунії чи там з Чернівців, наприклад. От карпатська. У них от слово українське просто не існує. Коли вони означали шлях дерев'яними церквами там на Націані, там на Лемківщині, от, підписи про історію церкви польською, англійською, німецькою мовою. Української нема. А на що? І оце такий підхід. Тобто, ну, звісно, то ви, мабуть, же ж, чи ваші ті от предки, але ж не всі себе усвідомлювали добре українцями. А що ви лемкам шиєте українство? Може, вони не хотіли бути українцем? А якого ви їх тоді депортували, як українців? Mm-hmm. Ну і як ти бачиш вихід з цієї прекрасної ситуації, в яку ми зайшли? Бо понятно, що це політизація, понятне діло, що це тепер уже всі частини політичного спектру грають на цій історії, і явно їм вигідно, щоб вона не закінчувалась, тому що це дає політичні вісти. Ну і чим, ну і ми бачимо, як ці прекрасні люди тепер ставлять історію. Ну, прямо як от мені це не починає нагадувати Грецію і Болгарію, і Північну Македонію, чесне слово. Тобто, ви маєте відмовитись від там свого того, іначе ми вас не пустимо в Євросоюз. Я правильно позицію розумію? Ну, вони це говорять, але, по-перше, вступ в Євросоюз – це дуже віддалена ще досить справа. І теперішній їхній міністр оборони і віце-прем'єр Камиш, коли він так і каже, невідомо, чи він буде на цій посаді, коли він замахується і каже, я не пущу. Ти не пустиш. Ми і Орбана посунемо, коли треба буде, а не тільки ми? Тебе. Я думаю, орські виборці його посунуть. Ну да ладно. Дай так, та Бог. Тому, ну, і ми побачимо, що прийде за місця. У нас має бути своя позиція, звісно. І зараз, коли Польщу не запросили на розмови в Берлін, ну то ну, західні політики подивилися, ну вам важливіша Волинь, а не незалежність України. Ваш міністр оборони говорить про Волинь. Замість говорити про оборону, ну то що він там буде робити? Ну, давай скажемо відверто, знаєш, тим не менше поляки зараз закуповують зброю, як ні в себе, і армію свою готують. Тут якраз за них не треба сумніватися. На відміну від нас, вони свого часу правильно висновки зробили в 90-ті роки. Я зараз в жодному разі не захищаю історичну подію. Комсомолець Квасневський привів Польщу в НАТО Євросоюз. І в Євросоюз. Ну от, да. Тому тут таке. Просто я от не можу ніяк зрозуміти, чому вони це ставлять во главу угла, на що це їм потрібно. Я не розумію, просто от з точки зору. Тому що вони вважають, що Україна – це мальчик до биття. Яцек Куронь, польський дисидент, який народився у Львові в 34-му році і підтримував Україну весь час, він казав, ми, поляки, є українцями для німців і німцями для українців. Тобто вони свисока дивляться. Більше по-другому це пояснити неможливо. Ну от я тобі скажу приклад. Коли я писав свою кандидатську роботу, 4 роки проживаючи в місті Люблін, і пішов на квартиру з гуртожитку її дописувати, то коли помер Іван Павло ІІ, то моя хазяйка запитала, чи я знаю, хто такий Папа Римський. Тобто от у неї таке, ну, я якась людина зі Сходу, це от ми для них люди зі Сходу.
які мало петрають в тому всьому, що треба. І от, власне кажучи, от вчора ми, до речі, говорили в цій же студії з Вадимом Позняковим, небезвідомим, я думаю, тобі про це. І будемо говорити знову, тому що, чесно, я коли побачив цей лист 150, і про, ну, мова йде про те, що чучело, реально по-іншому не назвеш, яке займає пост мера Одеси, до якого, до речі, у діючої влади жодних претензій немає через докази навіть його російського громадянства і так далі, зараз зайнявся тим, чим він все життя і займався, тобто він намагається не допустити знесення пам'ятника Пушкіну, ас Пушкіну в Одесі. Ну, хто був, той знає, де він стоїть. На самому видному місці, прямо на набережні, так сказати. Ну, це не набережна, ну, як це правильно сказати. Коротше, прямо над морем, біля от этого соборчика Кацапського, біля Держдуми, ну, все, ой, не Держдуми, а цей Одеської думи і так далі. Ну, коротше, хто був в Одесі, то, я думаю, розуміє, про що йде мова. І найцікавіше, що розгорнута широка кампанія для того, щоб цього зберегти. Мало того, є лист, який попідписувало, ну, коли там бачив всяких дубінянських і кого, у мене питань нема. Навіть не деякі мої колишні хороші знайомі і товариші навіть там були, не буду їх називати, бо вони вже давно не мені є. І добре, що ці люди не в Україні, сподіваюся, ніколи сюди не повернуться. Але коли я там побачив підписи Оксани Линів, це наш дяк. Да, тобто диригентка українська з понтом, да, яка ставить Чайковського досі, чи кого там ставить. І багато там різних, різного, вибачте, по-іншому називаєш, непотребу. Просто я не міг би уявити, щоб такий лист з'явився в 2022 році. Що відбувається взагалі? Тобто, плюс ми згадуємо, що в Верховній Раді Чепушня, по-іншому не називаєш, із «Слуг народу» просто відмовилась перейменувати три міста – Первомайськ, Павлоград і Синельникове. Тобто одне назване, понятно, на честь чого, інше на честь імператора Павла, а третє – Синельников, це якась генералка, це була Російської імперії, да? Щось таке, по-моєму. Ну і Южноукраїнськ вони перейменували в Південноукраїнськ замість пропонованого гарду. What the f*** is going on? Це що з твоєї точки зору? От що таке? Чому вони так волю відчули, що вони за листи якісь пишуть там, що там дозволяють собі рот взагалі навіть відкривати в країні, де кожен день обливається кров'ю? Ну, ми з тобою закінчили на поляках, вони теж собі дозволяють. Ну, тих, хто в мене питань нема до них. Тобто тут питання в тому, що прикривається мультикультурністю. Ага. А російськість, вона якраз в Одеському регіоні, передовсім в Бессарабії. Вона знищила цю мультикультурність. Є журналіст такий Іван Комсомун, він гагауз за походженням. Він зараз вже воює, наскільки я знаю. Так, пішов воювати. Поранений був. Він один із тих, хто запропонували перейменувати його рідне село, повернути історичну назву в Кручу. Це яке село? Виноградівка. Але знаєш, за яким принципом їм дозволили? Болгарська міськрада, до якої входить в ОТГ це село, тільки тому, що після укрупнення в Болгарському районі стало три виноградівки. От. А тому, що до неї не підчіпишся, ані що вона має російську назву, ані вона не глорифікує, не підводить радянський режим, ні імперський режим. Вона просто виноградівка. Ну і все, да. Але вона і всі, і ті дві другі підозрюють виноградівки, які інші там Дмитрівки тощо, вони знищили цю мультикультурність. І Іван каже, вибачте, чого радянська влада дозволила собі пройти з катком по нашій мультикультурності, а ми маємо, не маємо права на історичну справедливість. Повернення цих історичних назв і повернення історичного обличчя регіону. Так. От. І в тій самій Одесі, ну, звісно, що вони будуть прикриватися італійцями, французами тощо, тільки задля того, щоб стояв Пушкін там, чи ще щось російське. Мовляв, ми викинемо немовля разом з купілю. Тобто ми стараємося очистити терен, але ж давайте не бачити вклад там Воронцова. Ну, на моїй Херсонщині є селище Нова Воронцовка. Там дуже прогресивний голова ОТГ, колишній краєзнавець, ну, колишній краєзнавець, Андрій Сілецький. Він каже, ну, питання про перейменування Нова Воронцовки ми не можемо поставити, тому що люди будуть проти. От. Ну, опять же ж, говорячи про вклад, про внесок. І от, а в Одесі, це ж не селище посеред степу, це мільйонне місто. І Пушкін, як ти кажеш, стоїть над Чорним морем. І це символ буде того,
людини, яка написала поему «Мазепа», де облила Мазепу повністю лайном. І Україну в цілому. І Україну ту саму. Тобто люди, які зверху на нас дивилися, ми їм будемо тримати пам'ятники. Ну, сорі. Просто, знаєш, мені от цікаво одне. Просто от з твоєї точки зору, я розумію, там, до речі, дуже багато підписантів, це люди, які давно в Україні вже не мешкають, просто це треба розуміти, вони там хрін знаде є, може вони там досі не зрозуміли, що тут відбувається. Треба от таких привозити і в Одесі на ніч лишати. Угу. От просто іноді в Одесі на ніч лишити, щоб вони просто почули, що таке Одеса вночі останнім часом, да? Останні три роки. Ну, це таке, але я просто от хочу зрозуміти. Ну, тобто, дивись, очевидно ж, ну, абсолютно очевидно, що Пушкін – це символ Росії. От один з головних символів Росії, там Толстоєвський, та Пушкін, там жока та дрянь. Тобто, коли вони ратують за те, щоб Пушкін залишався в Одесі, вони ратують за те, щоб Одеса продовжувала залишатися теж і російським містом, чи як? От як вони це обісновують, мені цікаво? Я розумію, що я тобі тупі питання задаю, я просто хочу, щоб люди зрозуміли весь треш. Ну, вони хочуть показати окремішність Одеси. Тобто те, що Одеса була островом і хоче залишитися островом в українському степу. Угу. От. Із рубрикою «Одесіка» я колись був в українській книгарні у пані Галини Дольник на вулиці Катерининській, яку зараз перейменували вже. І купив от спеціальну книжку, написану одеським лівреєм під назвою «Под полуденним сонцем». Вона вже писалася після 2014 року. Він з великим захватом описує, як вони їздили в театри Москви, Ленінграду і так далі. Київ у нього не існував апріорі. Назва «Україна» з'являється в книжці десь на 46-й сторінці. Угу. От. Що з нашою страною почали робити? Десь так. От. Хто почав робити, непонятно. Тобто, ну, так, Бандєра, люди бояться називати речі своїми іменами, що ракета, зроблена в Росії, летить з Росії і вбиває вас же. Так це ж хорошо. А вона ж паралельно може убити ще кілька бандєровців. Це ж хорошо? Ну, напевно. Ну, в Одесі, може, їх не так багато, як і в моєму Херсоні рідному. Та достатньо. Але обстрілюють Херсон щодня. Жахливо обстрілюють. І там люди не переживають за перейменування вулиць. Там перейменування пройшло по опитуванню. Там людей то вже чверть залишилося. Ні, ну, але люди могли голосувати в інтернеті, перебуваючи в Києві, чи за кордоном і так далі. Ну, і там ще допомогли самі окупанти, вивізши Суворова, да? Ушакова і Петьомкіна з собою. Это молодці. Спасибо їм большое за це. Да, вже питання обговорення навколо цих не буде. Ну, це вже дуже радує. Це мене прям неймовірно радує. Щоб, скажімо, окей, а тепер повертаючись до загалом ситуації по Україні, ми вчора з Вадимом дуже докладно про це поговорили, там де, що, де там лишається і так далі. Ну, виглядає так, що, в принципі, вже ж дороги назад нема, вони вже не зможуть нічого поламати, і все одно ж ми все, ну, якщо не в цій раді, то в наступній ми поміняємо все одно. Не буде ніяких Синельникових і не буде ніяких Павлоградів, щоб ніхто не казав. Чи ти думаєш, що таки у них є шанс щось там запустити назад, тому що, ну, очевидно, що після війни Росія, коли б вона там не закінчилася, або в якій ітерації вона б не припинилася, Росія буде вкладати великі гроші на те, щоб це все поміняти. Як ти думаєш, чи можливий якийсь відкат, чи ні? Я думаю, що оскільки ми, як держава, кожен день існування України на мапі, він укріплює нашу пам'ять про нас як державу, яка склалася, і що ми не є Білоруссю, що ми не є Азербайджаном, не є Молдовою. Ні, ну, Азербайджан, ми, я б сказав, це взагалі в даному ряді це абсолютно інша історія, я тобі скажу. Вони якраз про свою національну історію добре знають. І там рашки нічого не світить. Ну, я не тут не про національну історію, а про там... Те, що вони бережуть багато, так для них ту речі важливіше за Росію набагато. Тут інше. Але тут вже питання в тому, що, знаєш, я переживаю, що чимало людей активних, які виїхали, і які не будуть активної участі приймати в майбутніх виборах. І а того, вони повернуться? Що нам навибирають, і чи це буде прогресивніша Верховна Рада, ніж ця. Хороше питання. Так. Тому що люди, які не виїжджають, вони дуже часто залишаються на попередніх своїх поглядах. Але я гадаю, що так чи інакше
актив, який залишається, докладе усіх зусиль, щоб ні антикомуністичного реваншу, ні антиросійського реваншу не було. Про комуністичний, мені здається, у нас говорити вже просто смішно. Ну просто нема кому вже за це виступати в тому вигляді. А от російський, да, тому що мені здається, у нас тут вже як в Молдові, де комуністи маскуються під проросійську історію, у нас вже так не вийде. У нас вже є просто Росії за Росію і за Україну. Чи ти вважаєш ні? Є якісь полутона ще? Ні, залишаються люди, які вважають, в мене рідний дядько, який боявся сапога НАТО, зараз під окупацією на Херсонщині. І він весь час говорив, що у мене вкрали батьківщину. 56-го року народження людини. Ну і що тепер каже? Я кажу, дядьку, тебе мати ледве не вмерла від Голодомору. Так не вмерла ж. От. То, там... Так а зараз що він каже? Зараз терпить. Ні, ну я не кажу там де, але просто мені цікаво, ти з ним спілкуєшся? Там, слава Богу, дуже неадекватно. Ну так а що він каже зараз? От мені цікаво, після того, що зараз він... Після того, я не знаю, що, як це назвати, те, що відбулося з Херсонщиною, одною з найбільш найшвидше таких прогресуючих областей українських регіонів, і в той жопі, в якій вона опинилася, причому вже очевидно, що вона з неї не вилізе в такому вигляді, тому що це вже буде зовсім знову інша Херсонщина. Зовсім інша, так. І що він тепер каже? Чекаю Україну. А, вже чекаю Україну. А як же украли страну? Вже подарили. Питання, що ті люди, які не мали досвіду окупації, то теж... Ну, зараз у Львові на букфорумі представляли книжку про Укрзалізницю Марічки Пеплаускайте, і приїхала одна з героїнь, начальниця Херсонського вокзалу. І вона каже, що коли визволили Херсон, то це одне з місць, де була електрика, люди приходили заряджати телефони, і приходили по гуманітарку, і в тому числі приходили люди і казали, як я вас ненавіжу. Ну, каже, я їй сказала більше, щоб вас тут не бачили. От, але, ну, то багато чого, от ще як засіло, так і сидить. Мені просто, знаєш, от цікаво один такий момент. Я пам'ятаю, мене там розпинало дуже сильно, коли я там році в 18-му чи в 19-му написав пост про те, що, ну, черговий раз на емоціях, на тему того, що, типа, напевно, треба, щоб кожному долбодятлу в цій країні прилетів град в дах, щоб всі зрозуміли. Ну, не всім, але прилетів. І от мені цікаво, все одно ж лишаються люди, яким все от норм. Я просто знаю, що з ними треба. Це ще і про російську мову, і про решта. Тобто, що ще має відбутися, щоб нарешті це розуміння прийшло. Ну або вже визнайте, що ви просто русські. Ви русські? Ну, базара, яким вам просто? Ну, русські, тоді русські. Часто україномовні. От. Ну так от я оце хочу зробити. Україномовні, ні. Мені здається, таки україномовність це такий серйозний бар'єр. В 99% випадків. Все-таки більшість тих людей, про які ти говориш, вони російськомовні. Чи ні? Ні. Тобто україномовна вата? Звісно, що вона є. Ну, а вибач, добре. Навіть та україномовна вата, яка має виросла на прикордонні, але в Росії. Вони говорять українською. Ну, зараз про суджу дуже багато вийшло різних матеріалів. Не шукайте ви там українців. Ну, от це мене так. Так, я ж говорю, що це люди, вона кричить. Тобто там сюжет був. Я руська баба, та-та-та-та-та-та, я все можу. Тобто вона українською мовою це все промовляє, але вона руська баба. Mm-hmm. От, ну, так само, такі самі, боже, з цієї сторони кордону є. Ну, дивись, я ж кажу, мене от ці якраз мене не хвилюють, ну, не парять, тому що це логічно. От ми знали завжди, там, в Сумській області, умовно, що в районі якої-то середини буде, живуть там купа кацапів. Просто свого часу відрізали по великому рахунку російський шматок, а навпаки український, як завжди, віддали там Стародуб, Суджу, Словський. Там, вибач, почнемо з того, що там, я сьогодні краєм вуха слухав конференцію про медіаграмотність, і люди із міністерства розпиналися, як вони працюють на те, щоб медіа українські сигнал йшов на тимчасово окуповані території і так далі, і так далі. Так ми ж знаємо, що до якогось моменту сигналу на Сумській області не було. Не було в Херсонській області, в Скадовську, а Крим слухали. Так, да, це правда. От. А ви розказуєте.
Я розказую. Не ти. Я кажу просто про те, що ну, там, якщо ми говоримо про прикордоння, там дуже часто буває момент, коли там дійсно тупо русський анклав, де русські живуть. Тупо русські є. І всі завжди знали, це русські. Там от русські. Етнографічна група Гарюни, це дуже специфічна група, ну, але вона російська. Ну, власне. Але я маю на увазі, скоріше, мешканців глиб України, там, от тих, яких при радянській владі попривозили. Мені просто цікаво, які от ти бачиш зміни, які відбулися в українському суспільстві, наскільки вони незворотні. Оце найголовніше питання після 22-го року. Ну, незворотні зміни в тому, що люди перемішалися. Що люди, які не виїжджали десятиліттями за межі своєї області, вони побачили інших людей, інше життя. От. Ну, не від хорошого це життя, звичайно. Не від хорошого життя. От. Але це як... Знову таки заробітчани, які їздили в Польщу, вони привозили якісь там методи господарювання, там облаштування свого дому і так далі, щоб перед домом квітки росли, а не картопля. Угу. І так далі. Ну і зараз, коли я подивлюся 20 років тому, коли я опинився в такому мікроанклаві українців, які приїхали в аспірантуру в Люблін. Угу. От, і галичани квадратними очима на мене дивилися, а як ти з Херсона, що ти говориш українською, що співати вмієш українською. Як mm-hmm. це? Зараз вже таких питань нема. Ну. Тобто відбулася певна гомогенізація, напевно, української нації, так можна сказати? Відбувається процес. Я просто дуже сподіваюся, що люди будуть з-за кордону повертатися після перемоги. Багато хто сумує, але багато хто пускає коріння і каже, розчиняється. Це ти кажеш про яких, про які країни? Німеччину, Польщу, що? Я маю знайомих в передовсім ну, країнах Бенілюксу, отак в от. Польщі. В Польщі залежить. Хтось в Польщі просто найлегше розчинитися. Чому? Ну тому що дуже близькі культури, мову вивчаєш за рік, якщо хочеш. Угу. От. Просто що багатьох українців, які з України приїжджають, їх не приваблює те, як, ну, скажімо, було українське життя в цієї меншини, яка ці нащадки виселенців по акції Вісла, які обов'язково мусили йти в церкву, які обов'язково передплачували газету «Наше слово», які обов'язково там суботня школа і так далі. Ну, але це зберігало українське. Наші хочуть якогось такого привикченішого життя, тобто ну, не напялювати вишиванку от, і не виділятися і так далі. І деякі, власне, приймають ці правила гри, а деякі одособлюються і собі розчиняють. Це те саме про польських українців, так. Про польську. А скільки там зараз українців? Десь 1-2 мільйона, щонайменше. Не думаю, що 2 мільйони. Ну, менше? Пройшло через Польщу. Дуже багато. Так, дуже багато. Але дуже багато потім сідає і їде далі. Німеччину. Так, де більше заробки. Тому що, ну, так насправді, це ж... Роботу спробуй знайди, а пропонували лише ну, важку роботу. Ну, логічно, там, де недостача роботи. До речі, це так не офтоп, звісно, але цікава твоя точка зору. Те, що Сікорський на днях заявив. Ну, явно дядя в президенти збирається. Це відчувається, що він вже робить собі президентську кар'єру. Не згоден? Та, ну, він би хотів. Та піде він. Амбіції дуже великі, але у них у платформи свій кандидат наразі, мер Варшави Рафал Шасковський. Ну, нічого. Кстати, мені деякі наші люди розказували, що у нього виявляється дружина от Шасковського, яка розказує, що у неї бабушка там постраждала в Волинській різні. Так що, якщо він буде президентом, це для нас дуже хрінова історія. Ліберал, не ліберал, але це, він каже, це для мене свята справа, те, що у мене дружина таке. Ну, я не буду казати кому в ефірі, кому це він говорив, але ти цю людину дуже добре знаєш. Так що це так для розуміння, щоб хто б не став президентом Польщі, для нас це буде велика проблема, величезна. Так от, але як тобі заява Сікорського про те, що він сказав німцям, що типу він вважає дуже неправильну політику Німеччини з приводу біженців, яка вона проводиться, що, мовляв, ви провокуєте спеціально людей, щоб вони залишалися в Німеччині. Типу, какого хрена ви платите гроші, особливо чоловікам? Що, мовляв, чоловіків назад на фронт, а жінки хай піднімають податковий, як він там сказав, баланс і так далі. Що, типу, якщо вже ти хочеш жити в Німеччині, мовляв, то вже там це твій вибір, а не так, що 1200 євро, я живу. Як тобі така заява? Наскільки ти з нею згоден?
Ну, як казав герой п'єси Корнійчука і голова колгоспу «Тигре життя», Галушка. Нічого собі, відсилочки у вас, пане Кабачі. Кожен робить світущу життя, як уміє. І кожна країна в даному випадку так само. Тобто, коли Польща вважає, що вона має всі сили кинути на те, щоб кордон з Білоруссю був закритий, ліберально чи не ліберально, скільки б там Агнішка Холланд не знімала фільмів про те, який жорстокий уряд, вони будуть це робити, тому що Польщу потім звинуватять в тому, що вона пускає цих людей, спровокованих Путіним і Лукашенком. А Німеччина вже дивиться на тих, хто приїхав. І це далеко не бідні люди. Тобто так, це ж... І відповідно... Ну, як це сказати? Люди, які погоджуються жити просто на пособі в 1200 євро, тому що так хорошо? Ну, як би, такое. Ці люди потім будуть заробляти. Ну, вони залишаться і будуть, ну, не турками, білими. Ну, я би турок, до речі, теж би не ображав в даному сенсі, тому що турки якраз працюють. Це от всякі там сирійці і кого. От ці, да, ці не працюють, а турки працюють. Ще 60-х років минулого століття, здається, якщо мені пам'ять не зраджує. Вони ж там уже по 2-3 покоління. Ну, там, мабуть, від того часу, як в НАТО Турція війшла, вже почалося все. Але я не настільки знайомий. Питання в тому, що, ну, українці і в Німеччині дуже, в принципі, велика громада і показова. Ну, просто я до того веду, що іноді ти думаєш, а може він правий, типу, тому що, типу, ну, от чесно, я не зовсім розумію чоловіків, які зараз виїхали з країни і просто живуть там на пособі, путешествують, живуть свою лучшу життя. Іноді, ну, ти таки дивишся на це, думаєш. Ну, а як ти його заставиш? Нікак. Ну, те, що сказав, до речі, Сікорський, може, і правильно. Ну, окей, але тобі ще й доплачувати, що ти біженець? Через 3 роки війни? Ну, може, це якось трошки несправедливо? Хай Сікорський відповідає за свою країну, а не за її. Це правда. Ні, ну, мені сподобалося, що він сказав, відправте ці гроші напряму Україні. Бюджет український. Ну, і, до речі, в цих словах, мені здається, істина найбільша. От саме в цих. Що наше витрачати гроші на цих людей, які вони вже не в Україні, до України стосунку не мають. Хай вони нам зброю краще відправлять. Що... А? Хай вони нам далекобіжну зброю відправлять. Хрін там. Це вони нам не відправлять. Але, ні, ну... Я буквально недавно перечитував Сашка Зінченка історію про те, як посол Польщі в Німеччині писав листа послу України в Німеччині. Посол Польщі в Німеччині писав лист послу України в Німеччині. Тобто Мельнику. З приводу Вали, тоді ще Мельнику, так, угу. Це 5 років тому було. Ну, просто людина взагалі абсолютно не розбиралась в історії, але влізла получати українського посла. Вони це просто люблять. Угу. От. Всіх получать, да? Так. Є в тому рація чи не було? Так, цікаво, чекай. А у тебе ж родичі теж за Керзоня? Ні. У тебе нікого там ніколи не було? Ні, я в цьому сенсі маю добру позицію, що можу дивитися на це збоку. Моя вся родина – це подоляки з Вінниччини. Я зрозумів. Ну, поляки теж вважають, що це їх терени історичні, напевно ж, да? Ну, вплив, так, звісно. Ну, а де їхні креси закінчуються? В Лубнах? Чи, може, де Єремій Вишневецький, так? Да, так. Я зрозумів. Просто чомусь їм можна, от, міряти там, от. Я завжди кажу, що пафос у поляків представлення Першої Речі Посполитої такий – це держава двох народів. А чого не трьох? Ну, трьох вони можуть сказати, але не вийшло там з Виговським. Але... Так народ же був все одно. Нікуди не дівся. Тоді, вибач, тут питання ще, хто такі литвини, білоруси чи литовці? Так, хороше питання. Так. Але хай уже двох народів. Але запитати, чи була ця держава польською, вони скажуть, звісно. Ну, це ж от. І оці всі креси, це от, дивлюсь, моя земля, твоя земля. Коли ти починаєш їм казати, а де, вибач, українські церкви були під Краковом, під Любліним, угу. І так далі, і українські цвинтарі. То що вони кажуть? От, що це можуть бути західні креси Русі України. Так, так воно і було, взагалі-то. Так, а ви не лізьте зі своїм етнографічним принципом. Вони міряють кордонами, які були. А ми міряємо, де українська мова звучала і де Східна церква була. Ми так міряємо. І їм це дуже не подобається, бо воно зовсім інші показує обриси.
Ага, а ще їм Німеччина має платити репарації, хоча за згодом 54-го року Польща сама відмовилася від будь-яких репарацій. Навзад він, що німці відмовляються до будь-яких питань до Східної Померанії там, і всього решта. Я, звісно, так, коли в Польщі, коли починаєш от, з історичної точки зору дивитися, що поляки мутять, ти такі дивишся на це, думаєш, ребят, ви серйозно, камон, what's going on? Це робиться на внутрішній ринок. Тобто, да. То, що Качинський там казав, то, що зараз молодші покоління, і зараз ну, президенти від ПІСу має йти нинішній голова Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Ох, він там, і він, ну, це людина без принципів. Ну, це людина, яка вичистила всіх нормальних істориків із відділів там, регіональних і так далі. І вона, ну, але у нас України є... буде ставитися саме от в руслі. Є у нас хороші історики в Україні. Це Роман Кабачий. Дякую дуже за розмову. Побачимось, почуємось.